Український воїн – ключовий пріоритет, а зміни мають бути миттєвими. Президент представив нового міністра оборони і нарізав йому перші задачі. Міноборони під проводом Рустема Умєрова має координувати весь сектор безпеки і працювати на кожного воїна від забезпечення в бою до опіки родин героїв. А бюрократія, яка забирає сили та енергію захисників, має бути знищена і якнайшвидше. Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Кожна бюрократична процедура, яка може бути скасована, має бути швидко скасована. Кожна річ, яка може уберегти життя та здоров'я наших воїнів, має бути знайдена, поставлена українському війську. Потрібна нова філософія ставлення до українських воїнів. Люди – це не витратний матеріал, їхній час та сили – це цінність нашої держави. Суспільство у складному емоційному становищі, і Міноборони має не втратити довіру, зауважив глава держави. Він наголосив, що з нею все починається і без рішучих змін довіра вичерпається. Володимир Зеленський натякнув, що саме тому представляє міністерству вже 4-го очільника за свою каденцію. Я не думаю, що є багато часу, тому що зустрічають завжди з оплесками, а проводжають по-різному. І тому, якщо глибоко реформувати і робити конкретні кроки, я би радив робити це швидко. Вам сьогодні, Рустем, дуже довіряють всі. Забезпечення воїнів усім необхідним, захист їхніх прав і якісна медицина серед пріоритетів, наголосив Рустем Умєров. Усі процедури закупівель мають відповідати міжнародним стандартам, а усі процеси – піти в цифру, щоб унеможливити корупцію. Також обіцяє допомагати українським оборонним компаніям і збільшувати вітчизняне виробництво зброї. Маємо створювати нові, може і неочікувані партнерства, розширювати географію союзників, формувати нові регіональні та тематичні альянси. Наш план – перемога. Маємо зробити все, щоб наблизити її якомога раніше. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Вітаю. Міністр оборони Рустем Умєров став першим кримським татарином, обраним на таку високу посаду з часів першої російської окупації Криму 1783 року. Про це заявив лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Новопризначеного очільника оборонного міністерства він назвав комунікабельним, безкорисливим і професійним менеджером і особливо відзначив довіру, висловлену Рустему Умєрову. Министр обороны большой страны, европейской страны, еще во время войны. Это нужен такой высокий уровень доверия. Там еще звучали такие слова, что, безусловно, надо поддержать Рустема Умєрова, тем более, что его поддержал Меджлис крымско-татарского народа. То есть они проявили уважение к высшему представительному органу крымских татар, Меджлису. 6 катерів і 5 кораблів прикордонної служби ФСБ охороняють Керченський міст. Росіяни бояться нових ударів, тому й готуються до оборони. А як саме розповів речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Він зазначив, що найбільша концентрація окупантів на півдні, звідки вони відчувають найбільшу загрозу від сил оборони України. Також росіяни будують систему бонових загороджень, але це не убезпечить незаконний міст, пояснює Плетенчук. Таких парканів в морі, які ми не подолаємо, поки що не існує. Так, вони намагаються перекрити як найбільш небезпечну, за їхньою думкою, ділянку, хоча слід нагадати, що міст цей досить великий, це 19 кілометрів, і окрім того, перекрити повністю підходи до мосту вони не можуть, тому що тоді вони мають просто перетворити Азовське море на озеро.
Окупанти за будь-яку ціну намагаються затягнути до Криму бодай якусь китайську делегацію. Цього разу водили хороводи навколо блогерів з Китаю. Їх привезли до Москви на російсько-китайський форум. Звідти, як стверджують, до окупованого Маріуполя. Але до Криму ноги не несуть. Хоча такі собі китайські блогери пообіцяли відвідати кримські сільгосппідприємства, але колись у майбутньому. Попередній досвід окупантів не кращий. 2 роки тому під виглядом китайської делегації туристичний потенціал Криму оцінювали торговці з китайського ринку Москви. Як виявилося, кримські вина та смаколики куштували член спілки воз'єднання Росії та Китаю і співвласник китайської фірми, яка шиє шкіряні куртки та взуття. Окупаційна влада знайшла застосування віджатій будівлі Меджлісу. Там розташують Сімферопольську музичну школу. Росіяни жаліються, що після 9 років спустошення будівля потребує ремонту, тому заняття музикою скасовуються. До слова, раніше цією будівлею також користувалися фонд «Крим» та редакція газети «Авдет». Навіть в розпал окупації Криму на будівлі майорів український прапор, поки не залишився останнім на півострові. Але за роки арешту офіс Меджлісу перетворився на руїну, розбиті шибки, розмальовані стіни та безлад всередині. Таким чином, до переліку тих, хто незаконно розпоряджаючись чужим майном, вже вчинили злочин, ми додаємо Ярославну Воронову. Не помилка, її справді так звуть. Директора музичної школи, яка, приймаючи на свій баланс будівлю Меджлісу кримськотатарського народу, безумовно також стає злочинцем. У травні окупаційна влада оголосила націоналізацію, чи то пак рейдерське захоплення майна. Загалом 500 об'єктів. Серед них квартира родини українського президента Володимира Зеленського в елітному житловому комплексі «Імператор» в Ялті. Майно росіяни хочуть продати на користь окупаційних військ.